Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В сьогоднішньому випуску «Території безпеки» ви побачите, чим жили рятувальники у березні. Пожежа у Бучачі. Ліквідовано горіння мансардного поверху 5-поверхового торгівельно-адміністративного комплексу. Заходи, спрямовані на профілактику надзвичайних подій на кризі, відпрацювали рятувальники у Тернополі. Семеро любителів підлідної риболовлі врятували бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій 27 березня. Готовність служб цивільного захисту до реагування перевіряють фахівці управління у районних ланках. Тактико-спеціальне навчання в Тернопільському медичному університеті відбулося нещодавно. В селі Нижні Луб'янки з Параського району розпочав роботу новостворений підрозділ місцевої пожежної охорони. Другого березня о 13:52 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в 5-поверховому торгівельно-адміністративному комплексі у місті Бучач. Загорання виникло в мансардному поверсі будівлі, переобладнаному під житлові квартири. На виклик одразу направили два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 9. Пожежа швидко набирала обертів. Існувала загроза поширення вогню на інші поверхи та суміжні приміщення. На підмогу бучицьким вогнеборцям направили відділення із Монастириська, автодрабину із Чорткова, а також автомобіль газодимозахисної служби та оперативну групу з Тернополя. Всі сили та засоби рятувальники спрямували на боротьбу з вогнем. Загалом на місці події працювали 18 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. На гасіння та захист приміщень від вогню залучили 3 ланки газодимозахисної служби. Працюючи в екстремальних умовах значного задимлення та різких перепадів температури, о 15:37 рятувальники локалізували горіння та зупинили поширення полум'я. А о 17:53 пожежу площею 60 метрів квадратних ліквідували. Зледенілі поверхні водойм завжди таять у собі небезпеку. Щоб запобігти загибелі людей на воді, рятувальники провели практичні тренування. 20 березня рятувальники вийшли на поки ще замерзлу поверхню Тернопільського ставу, де провели навчання з елементами відпрацювання навиків рятування потерпілих. Згідно тактичного задуму, на відстані кількох десятків метрів від берега під кригу провалився рибалка. Після отримання повідомлення працівники пожежно-рятувальної служби прибули до місця події, розгорнули спорядження та, озброївшись рятувальним катамараном, вирушили на порятунок потопаючому. За декілька хвилин вони доставили умовно потерпілого на берег та до приїзду працівників швидкої допомоги провели комплекс реанімаційних заходів, використовуючи власні вміння з надання до лікарської допомоги. Наступним етапом навчань було рятування умовно потерпілого за допомогою рятувальної мотузки. Також співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій практично продемонстрували прийоми саморятування на кризі. Хочу почати з того, що безпечним вважається лід при температурі повітря нижче 0 градусів. Для одиночного пішохода це синюватого, зеленуватого кольору, товщиною 5-7 сантиметрів. Для групи пішоходів це лід товщиною 15 сантиметрів. Групі потрібно рухатися на відстані 4-5 метрів один від одного. Для катання на ковзунах товщина льоду повинна відповідати 25 сантиметрів. Так як ви бачите, зараз багато рибалок є на ставі. Для рибалок рекомендації не пробивати ополонки на малому шматку льоду. Відстань між ополонками повинна бути 5-6 метрів. Також рибалки повинні з собою мати рятувальний жилет та мотузку довжиною 15-20 метрів. Працівниками міського відділу проводяться постійно рейди, проводяться бесіди з рибалками, але, на жаль, до нас мало хто прислухається, нехтують своєю безпекою люди. Незважаючи на застереження, рибалки прагнуть якнайдовше продовжити сезон і виходять на ослаблений лід, ризикуючи життям. 27 березня через безпечних відчайдухів ризикували власним життям і рятувальники. Ні підняття температури, ні швидке танення криги на водоймах не зупиняє любителів підлідної риболовлі, яка навесні набуває ознак екстремальної розваги. Незважаючи на небезпеку, сповнені азарту, вони й далі продовжують займатися улюбленою справою.
27 березня до пожежно-рятувальної служби надійшло одразу 3 повідомлення про людей, що через нехтування вимогами безпеки опинилися у воді. О 13.50 до служби порятунку зателефонували люди, які повідомили про те, що на крижині Тернопільського ставу, яка відкололась від загальної маси, перебувають 3 рибалок. На виклик вирушило чергове відділення 1-ї державної пожежно-рятувальної частини. За допомогою катера на повітряній подушці бійці служби порятунку доправили потерпілих на берег. За декілька хвилин рятувальники отримали ще один виклик. 2 рибалок провалилися під кригу на ставі в селі Горішній Івачів Тернопільського району. На порятунок вирушили 2 рятувальних відділення. Відчайдухів витягнули з води, доправили до берега та надали домедичну допомогу. Потерпілі від госпіталізації відмовились. Цей випадок не був останнім. Чергове повідомлення про людей, що опинились у крижаній воді, надійшло до рятувальників о 14-й годині. На Тернопільському ставі під лід провалилися 2 рибалок, які самостійно вибралися на кригу, але через тонкий лід були не в змозі дістатися до берега. Рятувальне відділення за лічені хвилини прибуло на порятунок. Потерпілих безпечно доправили до берега, а від надання домедичної допомоги та госпіталізації вони відмовились. Впродовж наступної години рятувальники з допомогою катера на повітряній подушці евакуювали з небезпечної поверхні Тернопільського ставу понад 20 рибалок. Адже життя людини важливіше навіть за найбільшу впійману рибину. Готовність служб цивільного захисту до реагування на надзвичайні ситуації перевіряють фахівці управління у районних ланках. 15 березня на виконання плану основних заходів цивільного захисту Тернопільської області на 2018 рік комісією під головуванням заступника начальника управління полковника служби цивільного захисту Романа Терлецького перевірено Теребовлянську районну ланку Тернопільської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Також в ході перевірки з метою визначення стану готовності місцевих спеціалізованих служб цивільного захисту даного відну по ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації техногенного характеру. Згідно задуму, 15 березня о 10.00 надійшло повідомлення про вибух в котельні Теребовлянської спеціалізованої школи-ліцею, розташованої в Теребовлі по вулиці Шевченка. Внаслідок вибуху зруйновано конструктивні елементи будівлі, що супроводжуються пожежею приміщення. Загинув оператор котельного обладнання. 2 особи отримали травми середньої важкості. Без теплопостачання залишилась будівля Теребовлянської спеціалізованої школи-ліцею та зруйновано віконні конструкції. Про надзвичайну ситуацію працівники об'єкту сповістили керівництво навчального закладу, повідомили екстрені служби району та вжили першочергові заходи щодо мінімізації її наслідків. Зокрема, в екстреному порядку провели евакуацію учнів та працівників з приміщення установи на безпечну відстань. На виклик прибули представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, швидкої медичної допомоги, Національної поліції та інших екстрених служб району. Рятувальники в складі ланки газодимозахисної служби провели розвідку місця події, евакуювали з осередку умовних потерпілих та здійснили ліквідацію пожежі. Медики надавали першу допомогу ураженим та організували їх транспортування до лікувального закладу. Працівники поліції забезпечували громадську безпеку та охорону території. Кожен виконував покладені на нього функції. Під час навчання були відпрацьовані спільні дії служб цивільного захисту на випадок виникнення подібних аварій. Знати, щоб перемагати. Таким гаслом керуються рятувальники, проводячи різноманітні навчання та тренування. Нещодавно умовну пожежу ліквідовували у медичному університеті. 16 березня рятувальники провели тактико-спеціальне навчання з гасіння умовної пожежі в приміщенні Тернопільського медичного університету. Основна мета заходу – тренування особового складу пожежно-рятувальної служби щодо ліквідації пожеж та проведення пошуково-рятувальних робіт на об'єктах з масовим перебуванням людей, а також вдосконалення взаємодії між підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та іншими оперативними службами міста. За легендою навчань, внаслідок короткого замикання електромережі в актовому залі, розташованому на 4-му поверсі адміністративного корпусу, виникла пожежа. На момент прибуття вогнеборців її площа складала 360 метрів квадратних. Вогонь швидко набирав обертів. Існувала загроза його розповсюдження на інші приміщення установи.
В ході навчань відпрацьовано дії працівників об'єкту, відповідальних за пожежну безпеку, щодо своєчасного оповіщення про пожежу, евакуації учасників навчального процесу та обслуговуючого персоналу, забезпечення збереження матеріальних цінностей та запобігання поширенню вогню. Зокрема, до приїзду рятувальників адміністрацією навчального закладу були знеструмлені всі приміщення. З будівлі евакуйовано близько 500 осіб. Вжиті заходи для локалізації полум'я первинними засобами пожежогасіння. Під час тренувальної операції співробітники державної служби здійснили розвідку та вивели із задимленого середовища 10 умовно потерпілих. Ще 2 довелося рятувати з небезпечної зони за допомогою автодрабини з вікна 4-го поверху. Всіх їх передали працівникам швидкої допомоги. Одночасно з пошуково-рятувальними роботами вогнеборці провели бойове розгортання із прокладанням магістральних ліній. Та в складі 5 ланок газодимозахисної служби здійснили локалізацію та подальшу ліквідацію умовної пожежі. В навчаннях брали участь сили і засоби Тернопільського гарнізону Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Всього було задіяно 28 чоловік особового складу та 7 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. Загалом, за словами керівника навчань, тренування пройшло успішно. Рятувальники довели свою готовність діяти за призначенням. У гарнізоні місцевої пожежної охорони поповнення. Новий підрозділ урочисто приймали в сім'ю у селі Нижні Луб'янки з Барашського району. Одним з головних завдань для Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області є забезпечення надійного протипожежного захисту краю. Тому керівництво пожежно-рятувальної служби чимало уваги приділяє створенню місцевих пожежних команд. Відкриття таких підрозділів для рятувальників є завжди значущою та важливою подією, адже сільські протипожежні формування – це надійні помічники професійних вогнеборців. 27 березня в селі Нижні Луб'янки з Барашського району урочисто розпочала роботу ще одна місцева пожежна команда. Це вже 34-й за рахунком підрозділ місцевої пожежної охорони, створений в області. На урочистості з нагоди відкриття сільської пожежної команди завітали перші особи області та району, представники органів місцевої виконавчої влади та сільської громади, делегація обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Шановні друзі! Хотів би побажати, щоб вам якомога менше доводилося застосовувати техніку в цілях порятунку або в випадках надзвичайних ситуацій. Хотів би побажати, щоб не було загрози нашому життю. Але одночасно, коли така ситуація складеться, щоб у вас завжди була надійна опора у вигляді цієї команди, місцевих рятувальників, а я то чую, що тут і пенсіонери вже є рятувальники, котрі мають продовжити свій фах і зберегти ці навики для того, щоб в майбутньому не допустити цих речей на території вашої громади. Я би хотів нагадати для членів громади, для присутніх, що до 39-го року на території Тернопільської області на базі таких просвітницьких організацій, як «Просвіта», «Сокіл», існувало більше 600 місцевих пожежних, добровільних пожежних команд. Добровольцями були понад 1200 осіб. Це свідома молодь, яка на добровільних засадах здійснювала гасіння пожеж, допомагали в порятунку громади. На сьогоднішній день на Тернопільщині відроджується добра традиція створення місцевих пожежних команд, створення місцевих добровольців. Тому саме відкриття місцевих пожежних команд в населених пунктах, в сільській місцевості, наближається функція і послуга з порятунку як можна ближче до людей, як можна ближче до громади. З побажаннями успіхів у професійній діяльності Віктор Маслей вручив працівникам новоствореного підрозділу пожежний автомобіль, обладнаний на шасі ЗІЛ. Цього дня на адресу вогнеборців линуло ще багато теплих слів. Кожен бажав їм миру, здоров'я та наснаги в почесній справі порятунку людських життів та матеріальних цінностей. На завершення офіційної церемонії місцевий священнослужитель за християнським звичаєм з побажаннями Божого благословення освятив техніку, приміщення та працівників місцевої пожежної команди.
команди. Він побажав, аби ті гідно виконували свій професійний обов'язок та завжди, з Божою опікою, після гасіння пожеж, живими та неушкодженими поверталися до своїх домівок. Ось і вичерпано час нашого ефіру. Безпеки та спокою бажаю вам у кожному дні сурового життя. Бережіть себе та дослухайтесь до порад рятувальників, тоді усе у вас буде гаразд.